хвилини нашого життя ми поспішаємо до храмів і просимо у Господа про допомогу. А тепер про допомогу просить у нас людей ось цей красивий храм на честь Святої Параскеви П'ятниці у селі Тимошівка Маньківського району. Більше про унікальну історію цього Дому Божого і про його сьогодення розкажемо зараз у нашій програмі. Цей красивий дерев'яний храм на честь Святої Великомучениці Параскеви з'явився у Тимошівці більше 100 років тому. У такий спосіб тодішній власник Іванківського цукрового заводу Франц Веселий віддячив Господу і людям за підтримку у справах. Але після жовтневого перевороту храм, зведений за зразком дерев'яного зодчиства 17 століття, перетворили у сільбуд, потім склад мінеральних добрив. Під час фашистської окупації богослужіння відновилися, а після війни на церковні двері знову навісили замок. У Божому домі стали зберігати отрутохімікати. В середині 70-х років під час чергової антирелігійної хвилі наказали зруйнувати геть. У 74-му році на провісні пригонять, зверху що тиск іде, завалити її, пригонять два трактори Т-74 гусеничний і зачіплюють за кумпол вищий, валити її. Щарпали, і так треба статися, що в один момент валиться кумпол вищий і виривається трос. І так це пролежало все до 86-го року. Ніхто не зачепив ні трістки тут. У 80-х роках за підтримки тодішнього керівника господарства з ініціативи молодого подружжя Корнієнків у церкві створили музей народного мистецтва, згадують сільські активісти. Голова колосу каже мені, слухай, якщо ми її відбудуємо, значить ми так, і з роботи полетимо, і з партії полетимо, ну все буде. Давай будемо її робити як музей, Якраз в цей момент приїжджає молоде подружжя, дуже освічені вчителі Микола і Микола Павлович і Галина Іванівна, Корнієнки. І вони, давайте будемо музей робити, народного мистецтва. Трудилися тоді усією громадою, від старого до малого, збирали експонати, зносили краще, що у кого було. Однак через 2 роки музей переїхав. Причому якось дивно для самих людей. Тут силами місцевих було знесено дуже багато раритетних цікавинок, дуже речей. Правління колгоспу. І правління колгоспу, і район допомагав дуже. Але настали, як ти казав, кризові часи і дуже хороші доброзичливі, в кавичках, в лапках будемо казати, так ото підігнали машини і вивезли. Кинулися люди, щоб зберегти його, і вивозилось воно, я цього не злякаюся, воно не днем, а вивозилось тоді, вночі. І тоді, коли місцеві жителі працювали на роботах, під'їхали в одну машину, воно все не загрузилося. На сьогоднішній день доля де його, нікого крайнього не можна було знайти. Як на жаль. А тут було дуже багато цінних ретельів. Раніше у нас була табличка, навіть тут при в'їзді до Іваньки, наліво, що тут був музей. Не стало музею, приїхали, вивезли. Наші вище посадовці вищі в селях для того, щоб показати музей, показати більш обширніше людям. Всі наші ці реквізити, які люди здавали з області, з району і з усіх країв, воно тихо виїхало звідси для доброчільних таких цілей, щоб показати людям, щоб побачили наше це все. Оказалося, що воно нам не повернулося навіть ніякої частки того, що люди наші збрентували, що звозили з цього. І не стало у нас і таблички тої музею вже. Магнати на цьому собі нажилися, де продали, так ти кажеш, що ми своєї історії не цінимо. До 2002 року храм сумував. Аж поки завдяки керівництву Іванківського цукрового заводу та працьовитості самих селян, у храмі Святої Параскеви зробили косметичний ремонт. На початку листопада освятили і відправили службу. Відтоді вже не тимошівці їздять у сусідні села на богослужіння, а навпаки їдуть до них. Спаси нас, Святая Великомученица Параскева, моли Бога о нас. Святая Великомученица Параскева, моли Бога о нас. Власноруч тимошівці оздоблюють храм як можуть. Навіть прості ікони в українських рушниках стають особливо світлими.
Такі потрібні дзвони для храму сільські умільці зробили зі звичайних газових балонів. Кажуть, що їх дзвін чути навіть у сусідніх селах. Однак через 15 років стало очевидним – унікальний дерев'яний храм все ж таки потребує капітального ремонту. У нас сьогодні стоїть задача її зберегти, тому що вона вже по давності літ, вона далі не може бути. Не є. Якщо подивитися, то вже і дерево, трухняв'я, все. То ми зверталися, ми на чолі за мною, я писав тоді, збирав підписи, і в сільській вісті писали. Але ну, рекомендації є, допомоги то немає. Найперше потрібно відвести воду від фундамента, аби не руйнувався підмурівок. Треба перекрити дах, відремонтувати водостічну систему, укріпити стіни, пофарбувати. Все, наче душі болить багато і клекоче. А як його донести до верхів наших, щоб обратили якось, трошки внимання, подивилися вниз під ноги, що тут ще є люди пожилі, тому що вже всі голи позадирали так дуже високо і гордо, що вже цих пенсіонерів, людей старих не чують, не прислухаються і не можуть. Колись робив ремонт, тут був спиртовий завод, сахарний завод, робили ремонт і церкви. Тепер теж вони там збанкрутіли. Немає коштів, немає кому допомогти. До кого нам обратитися, ми самі не знаємо. Робоча сила є, а коштів немає. І таке бажання громади села і прохання, щоб наверху почули, адже це історична пам'ятка народу, вона потрібна була збережена. Тимошівська громада невелика, не набереться й 200 чоловік, однак дуже дружна. На жаль, невеликих селянських статків все одно мало для ремонту храму. Те, що ми трошки вона руйнувалася вже, дещо можемо підлатуємо хрест, палубу, наймали машину, піднімали своїми силами. Ну, не все спроможне. Нам зараз треба більше 70 тисяч на ремонт цієї всієї. Ходьби зберегти її. Люди щиросердно звертаються з проханням про допомогу до всіх небайдужих. Адже храм не просто окраса їхнього краю, а й добра справа во славу Божу. І дійсно, якщо люди з довколишніх сел чують, що не звершується благові, що б'ють дзвони, це якби образно так сказати, б'ється серце, значить, цього населеного пункту, що тут ще не завмерло життя, що воно продовжується. Сільська влада у межах своєї компетенції намагається підтримати тимошівців. У всіх починаннях ми будемо підтримувати, звісно, тимошівських жителів. І це дуже добре, що вони переймаються проблемами і хочуть зберегти. Дійсно, що це пам'ятка архітектури. І потрібно, якби, можливо, будемо все робити для того, щоб, можливо, ці будівлі якби надали статус пам'ятки архітектурної. Тимошівка – край історичний, тому на подвір'ї храму і фрагменти козацьких хрестів, і місце вічного спочинку першого засновника і мецената храму Святої Параскеви – цукрозаводчика Франца Веселого. Біля храму знаходиться і унікальний пам'ятник на честь жертв Голодомору, зроблений місцевими майстрами. Всередині його – жорна з тимошівського млинарятувальника, а на стовпах – більше 300 прізвищ селян, які не пережили Голодомору. Отець Миколай каже, що як править службу за упокій, то не треба і записок, читає прямо зі стели. А через дорогу від духовної оздоровниці – оздоровниця тілесна, сільський фельдшерсько-акушерський пункт. Люди люблять приходити до ФАПу не тільки поміряти тиск чи зробити уколи, а й просто так – погомоніти. А холодної днини усі тимошівці біжать сюди до ФАПу – погомоніти, поспілкуватися і погрітися біля цієї теплої груби. Цей ФАП – приклад того, як багато може сільська громада. Населення зменшується, люди стають вже більш такого похилого віку, старші і все. І вони, це просто люди самі вирішили, зібралися і зробили оце, відремонтували приміщення в селі, щоб тут зробити ФАП. І в 2014 році зробили його самі. Організатором був Антон Вікторович Мартинюк. Склалися гроші самі люди по 100 гривень з кожного жителя. І потім ще і спонсори дуже багато допомогли, і фермери місцеві, і сільська рада, і зробили оце, а зробили власноруч своїми руками. Тепер у Тимошівському ФАПі надають усю первинну долікарську допомогу. Перев'язки зробити, призначення лікарські всі, і уколи, і капельниці, і все, що треба. Якісь такі, ну, травми, ну, все. Діток маленьких, щеплення.
Людмила Марченко працює тут 26 років і каже, такої підтримки, як зараз, не пам'ятає. Підтримка, дуже велика підтримка цією реформою іменно первинної ланки, тому що дуже багато коштів виділяє місцевий бюджет. В минулому році, 2016 році, коли головою Іванківської сільської ради обрали Лесю Миколаївну Поліщук, дуже велика підтримка. Тимошівський ФАП став переможцем районного конкурсу на кращу організацію медичного обслуговування сільських жителів. І вже в 2017 році сесія обласної ради то також виділили кошти і на паливо, і на медикаменти, на все, і на премію. Спасибо велике. І депутату місцевому Сергію Івановичу Козієнку. В одному приміщенні з фельдшерсько-акушерським пунктом тимошівці так само власноруч обладнали хату-читальню, своєрідний клуб, де оформили куточок сільського музею, збираються відзначати разом усі свята. До складу нашої Іванківської сільської ради входить село Тимошівка. І я хочу сказати, що я неодноразово на всіх зборах і на всіх зібраннях ставлю Тимошівську громаду в приклад жителям наших сіл Іваньки, можна сказати, і Полківниче. Тому що вони надзвичайно дружні, вони надзвичайно згуртовані, вони єдині. І я можу їх поставити в приклад. У них вже багато років існує така традиція, особливо на 9 травня. І також на відзначення, вшанування от День пам'яті жертв Голодомору, у них завжди ось в цьому приміщенні, як вони його називають так по-свойськи, ну, клуб, можна сказати, вони збираються тут і згуртовуються, приносять хто що може, хто що має, і в них це на ці дні поминальні обіди. Тут є така дійсно актив, на яких все тримається. От вони постійно вони щось добиваються, вони хочуть. І от ми літом ось провели освітлення вже на двох вулицях, цього року ще завершимо. Також хочу, я не можу не відмітити, тому що наш ФАП, в якому ось тільки що ви були, познайомилися з Людмилою Мосіївною, такий конкурс на кращий ФАП проводився в нашому районі. Наш ФАП Тимошівський зайняв перше місце. Так що Людмилу Мосіївну можна ставити, я також ставлю приклад іншим нашим навіть медикам. Вони молодці і будемо, я думаю, що спільними зусиллями, тут ще ця будівля потребує, звісно, ремонту. Будемо проводити ремонт, будемо виділяти кошти. Весна проглядається скрізь. Зовсім скоро сніг зійде і по-іншому заграють тимошівські краєвиди, які так добре видно з верхівки храму Святої Параскеви. Талі води дружно шумлять, змиваючи усе старе, недолуге. І душа наша очищається у Великий піст не лише молитвами та покаянням, а й насамперед добрими справами. Віримо, що знайдуться ті, хто захоче допомогти відродити цей прекрасний храм і увічнити своє ім'я у Великій книзі життя Господнього.